Аз привітати вас від імені 20-мільйонної української діаспори на чолі з Світовим конгресом українців та нашими організаціями в 50 країнах світу з надходящим великим святом 25-ліття відновлення незалежності України. Я хочу також долучитися до слів признання редакції фотолітопису «Ще не вмерла Україна», де є, напевно, задокументовані великі перемоги за останніх 25 років незалежності України. Найбільшою перемогою українського народу за цей час – це тому 25 років, коли Україна відновила свою незалежність. Відтак, референдум 2001 року, коли українці в кожній області України проголосували і підтвердили своє бажання жити в незалежній українській державі. Є, напевно, задокументована помаранчева революція, коли українці себе вповні переконали, що від них залежить дальша доля українського народу. Є задокументована Революція Гідності, Євромайдан, коли українці остаточно вирішили, що вони раз і на все бажають йти вперед до європейського співтовариства, а не повертати назад до Радянського Союзу, що російський президент старався відтворити під новими назвами Митного Союзу і Євроазійським простором. На жаль, ті великі перемоги сьогодні є затьмарені новою російською агресією в Криму і на Донбасі. Я хочу запевнити вас, що головним завданням і всі зусилля сьогодні 20-мільйонної української діаспори є спрямовані, щоб переконати західний світ, що це, що відбувається зараз в Україні, не є виключно російсько-український конфлікт, а є світова криза. Світова криза, і що Україна, захищаючи свої кордони, фактично стримує дальший хід російської імперії на захід. І тому є сьогодні в найкращих інтересах світового співтовариства допомогти Україні стримати російського агресора на своїх кордонах і тим самим запевнити мир і стабільність в світі. І я хочу запевнити вас, що спільно ми ще одну зазнаємо велику перемогу. Коли, пане президенте, ту останню нашу війну з російським агресором буде остання вже. І Україна раз на все вижене російські заїхання на території України, вижене російського агресора з Донбасу, де окупує Крим, і українці будуть жити в повній незалежній, суверенній, демократичній, українській, європейській, модерній, заможній державі. І тоді хвальна редакція фотолітопису України буде примушена виготовити другий том фотолітопису, щоб цю велику перемогу, яку ми спільно, напевно, в скорому часі будемо відзначати, що буде і вона навіки задокументована і в наших книгах. Чого я сьогодні вам бажаю? Я думаю, що в нашій молитві вислухає ще раз Господь Бог, і ми цю перемогу зазнаємо скоріше, як ми самі сподіваємося. І в тому щасти нам, Боже, слава Україні!